Приєднаємо до нашої розмови Ніну Южаніну, народну депутатку, фракція Європейської солідарності. Ніна Петрівна, добрий день. Вітаю вас. Підбиваємо підсумки роботи Верховної Ради. Хочеться ваші оцінки, зокрема, почути. І, зокрема, ваш коментар по тих мітингах, які сьогодні, зокрема, відбувалися під стінами Верховної Ради. Так? Як розібратися, хто то насправді там був? Чи то сей ФОП, чи ні? Бо пан Доротич стверджує, що то не його люди, то не їхня акція. Насправді, що за мітинг був? І як, власне, в принципі, дивитися на ті події, що сьогодні не проголосували той закон, який був важливий ФОПів? Дякую за ряд питань, які ви озвучили. Насправді для мене цей рік був дуже тяжким, тому що в парламенті робота, яка мала би проводитися, вона весь час пробуксовувала, вона була складною, неймовірно навіть складною. Насправді цей рік, коли всі країни потерпають від пандемії і страждає бізнес, і шукають ініціативи, які допомагали би країнам, по-перше, в економічному плані утриматися, а по-друге, і швидку реакцію на забезпечення здоров'я людей, тобто протиепідемічні заходи і пандемічні, ми весь час пасемо заднього. Парламент дуже часто стає, чи був ініціатором деяких законодавчих змін, щоб забезпечити хоча б щось із того, що я перелічила, а в цей час уряд не подавав жодної ініціативи. А я вважаю, все має бути до точності навпаки, тому що уряд абсолютно точно володіє всіми цифрами, має можливості аналізувати роботу всіх міністерств і виносити правильні рішення, пропонувати правильні рішення. І ми б їх з задоволенням розглядали. Я підтримую те, що було сказано, що а уряду то і немає, насправді його немає. Слухати прем'єра сьогодні було взагалі не цікаво, тому що людина, яка зачитує з листочка ті речі, в які сам не вірить, тому він їх читає не емоційно, він їх читає не пояснюючи, бо то таке щось написане, що він має заповнити 20 хвилин часу, який йому виділялося. Жодне питання не розкрите так, як воно є. Тобто, що, ну як можна в країні, яка потерпає від різних проблем, читати текст, де все добре, де ми прекрасно живемо, і ми чи не найкраща країна, яка вибралася з усіх перипетій переможцем. От люди вважають так, вони відчувають так. Тому дуже складно навіть знаходитися нам у позиції, яка слухає всі доповіді під час запитань до уряду, години запитань до уряду. Навіть нам уже не цікаво, бо на наші конкретні питання ні, жодного разу не прозвучало відповіді. Це ж як можна готуватися до засідань чи скривати інформацію від людей. Я переконана, що більшість громадян все ж таки спостерігає за засіданнями Верховної Ради. А тут іще проблема з телеканалом «Рада». Так, Ніна Петрівна, скажіть, будь ласка, по фопівцям, да, і по цій історії з підприємцями, за браком часу, просто я би хотіла саме цей коментар від вас почути. Щодо фопів, насправді сьогодні, як і позавчора, є акція фізичних осіб підприємців. Але це не група «Сейфоп». Тому що в грудні минулого року, коли були прийняті зміни про відтермінування на рік закону, вони розділилися на декілька таких груп, які між собою вже перестали там чи спілкуватися, чи розділяти точки зору. І та група, яка пішла працювати в раду підтримки малого бізнесу, яка була створена в офісі президента, вони відпрацювавши 8 місяців, і міністерка економіки, перша віце-прем'єр-міністр Кабінету міністрів зараз, яка Юля Свириденко, яка з ними працювала і обіцяла їм, що ті зміни будуть прийняті, не закінчила роботу. Вона їх кинула, ну, і я не хочу сказати, що обдурила, але воно виглядає саме так. І це ті люди, і ті, хто їх підтримує, вийшли сьогодні, бо вони якраз постраждали від того, що повірили владі. Якщо група «Сейфоп» від самого початку не вірила, що переговорним шляхом можна щось досягти, то ті все ж таки працювали 8 місяців і напрацьовували тексти проєктів законів. Тобто, розумієте, оця брехня призвела до того, що два дні
на цьому тижні люди приїжджають з усіх регіонів і зараз, мені здається, вони досі є під Верховною Радою, бо мені зараз телефонують, я буду їхати туди. Вони не знають, як їм розходитися. Бо, вибачте, 1 січня, коли всі будуть ще святкувати, а це означає, що вже 1 січня ті, хто будуть працювати, мають працювати з касовими апаратами. З касовими апаратами, да. Дякую дуже, Ніна Петрівна, що доєдналися. Ніна Южаніна, народна депутатка, фракція Європейської солідарності, долучалася до нашого етеру.